Сергій Земляков з Мукачева вперше бере участь у таких змаганнях. Військовослужбовець розповідає, найважче підіймати 25-кілограмовий ящик від боєприпасів. Згадує, коли воював на Сході, тренувався за схожою методикою. Тут ми розбиті на навчальні точки, де ми виконуємо вправи. Потрібно зробити як найбільше раз. Як брав участь з ящиком, я був останній, то в мене було найтяжчий цей ящик. Військовослужбовець Тернополя Євген Бардач виконував завдання на перекидання 100-кілограмового колеса від вантажівки. Хлопець каже, вправа складною не здалась, бо перед службою в армії займався важкою атлетикою. Перекидалось воно більше 20 раз. Важко, не важко. Кожному своє, скажімо так. Кросфіт – це тренувальна методика, розроблена у 2000 році у США Грегом Гласманом та Лореном Дженай. Вона базується на силових вправах, які виконуються із високою інтенсивністю. У світі кросфіт застосовує для фізичної підготовки військовослужбовців і бійців спеціальних підрозділів, каже майор Ігор Войцехівський. Це багатофункціональний вид спорту. Ми зараз вивчаємо досвід кращих країн. НАТО. На виході ми повинні отримати людину, яка має залізне серце, в першу чергу, і залізний корсет, тобто ідеального воїна. Цей досвід поширюється більше, він отримав розвиток в Сполучених Штатах Америки. Учасники виконували комплекс справ на швидкість, жим лежачи, піднімання по канату, підкидання 9-кілограмового м'яча у висоту. Військовослужбовець з Рівного Андрій Кожух у змаганнях з кросфіту бере участь вдруге. Сам кросфіт по собі важкий, а зараз у цьому другому комплексі саме важке, мені здається, щоб було канат. За результатами змагань з переможців сформують команду, яка 30 квітня поїде на чемпіонат першості сухопутних військ Збройних сил України у Херсон. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.